Пані Поліна показує з вулиці свої нові вікна на кухні, в кімнаті та на лоджії. Жінка розповідає, що до цього тут також стояв металопласт, але після розриву касетних боєприпасів від них майже нічого не залишилося. Було розбите от це все часть. Була все і випала, і муж заклеював, скаже, пластирем, от це все у нас год стояло. Загалом тут змінили понад 30 вікон, склопакетів на балконах та лоджіях. Була дірка сквозна. На два стекла поміняли, окна, відкоси, все хорошо зробили, дякую. Так, вроді, претензій, нічого такого нема. За цією адресою всі охочі замінити вікна та скління, пошкоджені саме внаслідок обстрілів. Заплатили лише за проєкт, говорить голова ОСББ Людмила Костенко. Для жителів будинку вікна безкоштовно. Але жителі самі вирішили розрахуватися тільки за проєкт. Ті, що кошти витрачені, тому що всі ж мешканці платять квартплату. Ми не можемо за рахунок всіх поставити вікна комусь. Тому на загальних зборах вирішили таке питання, що хто ставить вікна, вони вирішують самі, хто скільки внесе на розрахунковий рахунок. Ну так, ми підрахували, одне вікно для мешканців 400 гривень. Балконний блок вони самі порахували по 900 гривень. Загалом облаштування вікон та балконів у цьому будинку коштувало менше мільйону гривень. Розрахунок з підрядником, з яким укладається договір між представниками ОСББ, відбувається у два етапи. Спочатку європейські донори виплачують 70% від вартості робіт, решту – після прийому робіт, говорить Людмила. Два будинки вже зробили, так. 148 будинок зробили і 146А зробили. Завтра буде технадзор перевіряти, по квартирам ходити. Але всі мешканці дуже задоволені. Пілот програми «Віднови дім» почав працювати з 21 листопада 2022 року. Програма передбачає заміну або ремонт пошкоджених світлопрозорих огороджувальних конструкцій, ремонт пошкоджень фасадів будівлі, ремонт пошкоджень покриття будівлі, ремонт пошкодженого обладнання дахових котелень та інженерних мереж. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.